У Росії заявили про атаку дронів цієї ночі. Їх нібито збили над Орловською і Тульською областями. У Міноборони країни-агресорки повідомляють про 6 збитих безпілотників. Повідомили в Росії про так звану атаку на Курську атомну станцію. Там нібито безпілотник вибухнув біля складу ядерних відходів. Зазначу, що від Курської АЕС до кордону з Україною 110 кілометрів. У Збройних силах України цю інформацію не коментують. На що можуть бути спрямовані останні заяви російської пропаганди і як цьому протидіяти, ми поговоримо з наступним співрозмовником. Це політолог Олег Лісний, він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю навзаєм. Пропоную розпочати от з цього меседжу про те, що росіяни заявили про цю атаку українських безпілотників на Курську АЕС. На вашу думку, на яку аудиторію може бути спрямована ця заява? Це щоб нагнітати істерію серед самих росіян? Чи це спроба дискредитації України перед Заходом? Яка ваша думка? Тут два моменти. Треба розглядати будь-яку заяву росіян в контексті. Якщо я не помиляюсь, зовсім нещодавно була атака на Хмельницьку область. І якщо не помиляюсь, за 5 кілометрів від Хмельницької АЕС були падіння безпілотників. І це, як на мене, був черговий, якщо не ядерний, то біляядерний акт тероризму. І зрозуміло, що МАГАТЕ на це відреагувало, і деякі зарубіжні партнери наші відреагували. І тому один із варіантів, що Росія в такий спосіб закриває цю інформаційну прогалину. В тому сенсі, що бачите, от безпілотники, умовно, наші летіли в бік однієї АЕС, а тут начебто українські безпілотники атакують теж ядерну компоненту. Це один із варіантів. Другий варіант – це, знову ж, спрямованість на глибинний народ, да? Що бачите, які українці, що вони творять, і бійтеся їх, і тому йдіть на моб-центри і йдіть воювати з ними. Це прийом не новий, і не знаю, наскільки він ефективний, але якщо ми візьмемо до уваги, наскільки чітко і безпринципно працює російська пропаганда, то, скоріше за все, це буде один із мобілізуючих моментів. Тому що є там боротьба з НАТО, з нацистами, а це ще одна нова компонента, що ви бачите, що робиться. Треба йти захищати вже свою батьківщину в лапках. Зрозуміло, що це пропагандистський трюк. А чи нема тут посилу і для Заходу в тому плані, що дивіться, Україна теж агресор, що не тільки ми такі погані, чи Захід уже давно не вірить у ці казочки? А тут я знову повертаюся до контексту. Зовсім нещодавно було випробовування, можна так сказати, міжконтинентальних ракет, які це сигнал був для Заходу. Да? Що от бачите, ми можемо зробити що завгодно, і насправді Захід не відреагував. Тому що вони подивилися, у них є відповідні датчики, супутники, що це ні про що. І тому я вважаю, що якщо і Росія і хотіла в чергове показати Україну якимсь агресором в цій сфері, або привернути увагу до якихось таких неоднозначних дій, начебто української сторони стосовно російської території, я думаю, що і там була оцінка нуль. Тому вони можуть робити що завгодно, вже весь світ розуміє, що Росія вдається до провокації, до ІПСО на різних рівнях. І тому я думаю, що цільова аудиторія все-таки, яка якось відреагувала, це глибинний народ. А оця згадана вами атака на нашу Хмельницьку АЕС, на вашу думку, чи означає вона, що червоних ліній для Росії от більше нема, що вони готові бити і по атомних електростанціях? Чи це все ж таки більше теж частина якоїсь інформаційної тут атаки, спроби, можливо, залякати? Я з вами погоджу, що це, скоріше за все, випробовування уваги нас і наших партнерів. Тому що ми усвідомлюємо, що саме атомна компонента, маю на увазі АЕС, це наша подушка безпеки на цю зиму. І росіяни це дуже гарно усвідомлюють, що за допомогою атомної енергетики ми зможемо пройти цю зиму, як би вони нас не атакували, я маю на увазі енергетичну інфраструктуру. Тому вони зараз показують в такий спосіб, що ми бачите, ми можемо
зробити так, що вам буде не переливки. Ми знаємо і ми можемо цю червону лінію перейти. І тут питання не лише до нас, тому що це питання про безпеку, в першу чергу, атомну в Європі. І це повинно МАГАТЕ відреагувало, але я думаю, що цього замало. Треба, щоб на цей інцидент, поки що цей інцидент, мали відреагувати набагато жорсткіше. Тому що це перехід червоної лінії не питання України. Це черговий перехід червоної лінії ядерного клубу насправді. Тому що є у кого ядерна зброя, це одне, в тому числі і Китай, але є АЕС у нас, і це теж може призвести до, якщо, ну, до речі, Хмельницька саме захищена і сама модернізована, наскільки я пам'ятаю. А якщо, ну, не дай Боже, буде атака стосовно таких об'єктів, тоді це вже про перехід червоних ліній на міжнародному рівні, причому на глобальному рівні. І от ядерний клуб, як на мене, повинен був би відреагувати дуже жорстко. Можливо, і відреагували. Просто що ми про це не знаємо, на яких рівнях. Тому що якщо порівнювати те, що вони оці ракети ганяли через континент, ніхто не відреагував. А тут, я думаю, що отакі удари по атомній інфраструктурі мають отримувати дуже жорстку оцінку. Тому що це гра з вогнем, яка може перерости в катастрофу. А якою, про яку реакцію, власне, йдеться? Ну, я ж думаю, що ми говоримо не про глибоке занепокоєння, а що це має бути за реакція? Глибокого занепокоєння, вибачте, за 4 лютого замало. Я думаю, що це повинні бути, якщо стратегічно, санкції. Санкції стосовно атомного компоненту Російської Федерації, Росатому, наприклад. Це вже дуже на часі. На часі ще в 11-му, 10-му пакеті. І я думаю, що такі країни, як Китай, які дуже вболівають за ядерну безпеку взагалі, і по світу, і, ну, скажімо, і в цьому конфлікті, в нашій війні, да, то можна робити це і на неформальному рівні. Тобто пояснити це не обов'язково перед телекамерами. І знову ж таки, я думаю, що мала бути ще й публічна якась оцінка високопосадовців провідних країн. Тому що Росія, як би вона не хорохорилась, вона слідкує за цим. І вона, коли перевіряє якось слабкість або силу партнерів, або чергову червону лінію, то вона дуже слідкує, що відбувається. Якщо немає реакції, це значить сигнал для Путіна і Російської Федерації про те, що ми можемо далі йти. Це Пітерська подворотня, де виріс президент Російської Федерації, і саме так він діє. Тому по законам цієї подворотні кожен акт агресії, який би він не був, малий чи великий, має отримати відповідну реакцію. Тобто давати по зубам, це треба робити. А як думаєте, які шанси, що оця ядерна ескалація, так би мовити, зіграє проти самої Росії, зрештою, і вона таки наразиться на ці санкції проти своєї атомної промисловості? Я з вами згоден, що найбільший ворог Росії – це Росія. І вони будуть намагатися в цю зиму робити дуже багато таких провокацій. Я дуже сподіваюся, що у них розуму вистачить не перейти цю червону лінію. Але якщо такі удари будуть систематичні, і якщо, наприклад, будуть на захопленні ЗАЕС якісь дії, схожі на там, те, що вони робили раніше, залякування і так далі, я думаю, що це вони можуть зробити, то, в принципі, вони можуть догратися до таких санкцій. Але ж ми повинні бути реалістами, що будь-яка санкція – це меч, який гострий з обох сторін. І Росатом, і атомна компонента поки що, ну, вона, введення санкцій невигідно дуже багатьом акторам, в тому числі Сполученим Штатам і іншим державам. Тому будуть відтягувати до кінця, але якщо Росія буде і далі себе вести нахабно, то у Заходу не залишиться інших методів і варіантів, як на це відповідати. Тому що це треба буде робити для безпеки, як мінімум, Європи. Менше хвилинки лишається. Хотів спитати у вас, чи існує взагалі якийсь такий тригер, який зможе змусити Путіна застосувати оцю свою ядерну дубинку, якою він весь час погрожує? Ви знаєте, я прихильник теорії, якщо ти когось лякаєш,
то ти маєш робити. А якщо ти постійно лякаєш, то значить ти не готовий на це. Тому якщо брати от сьогодні на сьогодні, він готовий лякати, але застосовувати поки що не готовий. Дуже вам дякую за цікаву розмову. Я нагадаю, це був Олег Лісний, політолог.